В рамках Міжнародного дня просвіти з питань мінної безпеки та розмінування на Коростенщині запланований ряд заходів. Серед них – ознайомча зустріч вихованців Васьковицького ліцею з роботою рятувальників 8-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Коростені. Сьогодні ми вам розкажемо, покажемо, що таке взагалі, що собою являє мінна безпека. Що треба робити під час виявлення вибухонебезпечних предметів? Ви знаєте, що в країні відбуваються військові дії, ви знаєте, що Коростенщина була в свій час окупована, що проводилися тут військові дії агресором, тому після себе вони залишили досить багато надзвичайно небезпечних, умовно, подарунків, які є собою дуже велику небезпеку. Для дітей підготували інформаційні відеоматеріали про вибухонебезпечні предмети, роботу піротехніків та процес знешкодження снарядів. На зустрічі зауважили, що на території Коростенської громади знешкоджено чимало небезпечних предметів. Наші хлопці дуже багато чого знаходять. Зазвичай це різні уламки ракет, снарядів, різні, бачите, кулі, патрони різного калібру, є більші, є менші, імітація справжньої гранати. Ось так вона виглядає, вона є різна. Це, якщо в народі називається, лимонка F1. Хто знає, не знає. Тобто мінометна міна, уламок від якоїсь ракети або реактивного заряду, це те саме від ракети, і у нас є протитанкова міна. А ще рятувальники попереджали дітей не піднімати підозрілі предмети на вулиці та лісосмугах. Нагадували правила поводження в разі небезпечної знахідки, а також обговорювали дії школярів під час сигналу «Повітряна тривога». В ході зустрічі діти мали можливість ознайомитися з пожежно-рятувальною технікою та приміряти на себе обладнання саперів. Тоді таке обладнання, наскільки от важко носити це обладнання, бронежилет, каска? Каска, вона легка, я її так... Можна сказати, що не чувствую, а бронежилет, то він такий важкий. Важкий, так. Скажи, будь ласка, що ти запам'ятав з сьогоднішньої зустрічі? Те, що не треба піднімати невідомі предмети, це раз. І по-друге, не можна ходити у невідомі ліси. І третє, те, що треба ходити по відомих дорогах, яких ти знаєш. Яких ти взагалі не знаєш, краще не ходити. Сьогодні запам'ятав, як треба берегти своє здоров'я, якою можна знайти міни. Або бойову техніку, снарядися таке. Ну, це все розуміє, у мене два брата теж. Брата один покалічений, десь Бахмутом поранення дали, а другий зараз в Бахмуті. Я розумію це все, але лячно якось. В рамках Міжнародного дня просвіти з питань мінної безпеки та розмінування заплановані і інші заходи. На території Народичської громади, а саме в Народичах, буде відкрито тематичний мурал на території на будівлі військової адміністрації. Сьогодні в селі Гладковичі та Веселівка буде відкрито класи безпеки в навчальних місцевих закладах. До речі, на нашій Коростенщині вже 6 класів таких відкрито. Тема мінної безпеки та розмінування є актуальною не тільки для дітей, а й дорослих. Тому при виявленні вибухонебезпечних предметів негайно телефонуйте за номером 101 або 102.